Україна змуватиме з газом, не буде перебоїв з транзитом російського газу в Європу. Зустріч в тристоронньому форматі Україна-Росія-Євросоюз дала позитивний результат. За що і чим будемо платити? Про підсумки перемов в Брюсселі – далі докладніше. Зустріч розпочалася в середу. Домовитися сторони змогли тільки за добу. Європа матиме безперебійний транзит, а Україна купуватиме газ по 378 доларів до Нового року і по 365 у першому кварталі 2015-го. Дістала гарантії Росія. Такі результати перемов. Разом з Європейською комісією ми зможемо забезпечити необхідне фінансування для закупівлі необхідних обсягів газу. Ті обсяги, які забезпечать на сьогоднішній день і безпечне постачання газу в Україну, а також і безпеку транзиту газу до країн Європейського Союзу. Я радий, що політична відповідальність, логічна співпраця і звичайний економічний глузд перемогли. Це важливий крок для нашої енергетичної безпеки на європейському континенті. Російський газ надійде в Україну за 36 годин після того, як «Газпром» отримає першу частину боргу та передплату за паливо, яке Україна купуватиме далі. Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк вже доручив сплатити кошти. Розпочати процедуру фінансових оплат в рамках даного протоколу. Як для оплати отриманого газу, так і здійснення оплати для додаткової закачки природного газу до кінця поточного року. Ризики опалювального сезону зменшилися, каже експерт з енергетики Дмитро Марунич. За його словами, Україна не могла розраховувати на інші джерела блакитного палива, крім російського. Україні був потрібен природний газ з Російської Федерації. Інших джерел поставки не було фізично навіть. Навіть за реверсною схемою такі обсяги газу не могли бути поставлені в Україну. Тому це була неминуча домовленість і добре, що вона врешті-решт була досягнута. Підписана угода – тимчасовий компроміс. Вона чинна до кінця березня. Доти Стокгольмський арбітражний суд має ухвалити рішення щодо спірних питань контракту між «Нафтогазом» та «Газпромом» 2009 року. Україна наполягає на ціні 325 доларів за тисячу кубів улітку і 385 узимку. І ціна має бути прив'язана до вартості нафти. Якщо буде все нормально, якщо Росія знову ж таки раціонально поведеться і буде виконувати рішення Стокгольмського арбітражу, тоді це буде вже підґрунтям для роботи вже до кінця роботи контракту. Рішення Стокгольмського суду очікують на початку 2015 року. Оксана Плавшевська, Роман Ковтун, Андрій Радченко, Андрій Скорик, Перший національний.